моя колега запитала у популярного співака, чи знає він, що Крим український. І ось що почула у відповідь. Я не буду нічого ділити і не казати, чий Крим. Мені здається, що сьогодні вже взагалі про це говорити вже не то, що... Я б сказав би, не потрібно. Це нічого не дає, коли ти кричиш «Наш Крим!». А він не наш на сьогоднішній день. Ну, ми маємо, що ми маємо. Правильно? Є факт. І ми будемо всі кричати, що наш? То чому ж? Ми нічого не вирішуємо. За кілька днів на прес-конференції виник із приналежністю Криму вже визначився. Назвав півострів своїм. Я, повторюсь, я українець, я громадянин України, і Крим мій. Вам це вистачає? Чи ви скажете, ні, Крим не твій? Хто це скаже? Скажіть мені, будь ласка, сьогодні. Я думаю, що люба українська людина, яка проживає на території України, і не тільки, вона скаже, що Крим мій. Я повторюсь, я українець, громадянин України, і Крим мій. Що тут не зрозуміло? Співак був переконаний, що анексія Криму відбулася без жертв. І, якщо бути конкретно відвертим, за Крим не вмер ні один солдат, не загинув. Це не так. Крим Реалії публікували сюжети про загибель українських військових під час анексії. Прапорщик Сергій Кокурін загинув першим. Його вбили під час штурму картографічного центру у Сімферополі в березні 2014-го. Майора Станіслава Карачевського розстріляли в спину у гуртожитку в квітні того ж року. У смерті українця російський суд визнав винним російського солдата. Щоправда, його строк покарання – 2 роки колонії поселення – вже закінчився. Винник каже, він та його оточення про це не знали. Я хочу вибачитись перед сім'ями цих воїнів, які загинули під час окупації Криму. Чи взагалі за Крим, чи в Криму. Це є інформація, яку я буквально прочитав після того, коли я взнав, що я не володію інформацією. Це не говорить про те, що я хочу когось образити, не дай Боже, тому що це наскільки боляче для мене речі. Я правда сказав те, що я знав. Я не знав цієї інформації, як і більшість. Взагалі, я б сказав, всі на 100% мої оточуючі не знали цього. Про Крим винника почали питати після його участі у флешмобі «Всім мір». Плаче нічної пори, одиноке серце. Ми прийшли в цей світ, щоби навчитися любити, а не відбирати життя один одного. Винник став єдиним українцем, який взяв участь у акції російського шоу-бізнесу. Флешмоб підтримали телеведучий Володимир Познер, композитор Ігор Крутой, співаки Валерія, Лінда, Дмитро Маліков, актори Півцов та Грішаєва. Винник каже, не підозрював, що буде в такій компанії. Після 2014-го до Криму Олег не їздить, каже, від концертів та корпоративів в Росії теж відмовляється. Ігор Токар, Дмитро Євчин для Крим Реалії.